Зараз йде свято Миколая. Наша організація вирішила, як би сказати, провести акцію милосердя. В Києві зараз проходить дуже чудове шоу. Воно називається «Аліса в країні чудес». Вартість квитка на це шоу майже 1000 гривень, 990 гривень. Ви самі зрозумієте, там, яке це шоу. Ми зорганізувалися, переговорили з людьми, знайшлася людина, яка проявила, як би сказати, благочинство. Скрипа Роман Тицисович. Це людина, директор будівельної компанії «Ромтісбуд». Ця людина неодноразово допомагала і буде допомагати, але вона не любить афішувати це. Вона робить це від чистого серця. Було закуплено квитків на 50 тисяч гривень. Ось вони. Автомайдан зорганізувався оплатити поїздку цих дітей. Також буде проведено екскурсія, повністю харчування. Я рахую, що на сьогоднішній день це дуже вагомий внесок. І цим внеском, як би сказати, що ми допомагаємо дітям, ми хочемо закликати місцеву владу. Що не потрібно забувати про дітей. Ці діти, коли поїдуть 50 чоловік, сюди входять діти загиблих воїнів в АТО. В основному. Також хворі діти, діти-сироти. Є декілька спортсменів перспективних, але з малозабезпечених сімей. І, як би сказати, цим прикладом ми хочемо, щоб нас наслідували інші.